Це вулиця Стадникової у Тернополі. Легковик не може виїхати з снігу. Утворився затор з кількох автомобілів. Взагалі нічого не почищено, неможливо їздити. Я досвідчений водій, і важко мені їздити, а люди, які сіли перший раз цієї зими за кермо, просто не уявляю. Транспортні служби дороги взагалі не чистять. Пішохід Петро Овсяний роботою комунальників також незадоволений. Не посипано і не прибирає зовсім. Бачите, такий льот. Пушний льот. І так по всьому місту. На вулиці Шпитальній проїжджає снігочисна техніка. Дороги всі прибрані, ті, що для проїзду автомобілів. Ну, а сніг закінчиться, думаю, що дороги приберуть. Я так думаю. Під ногами трошки слизько, ну, але можна миритися ще. В порівнянні з тим, що було колись, це зараз ще може бути. Не відгортають, не відкидають, не сиплять. Що можна казати? Ужасний стан нашого міста і все. Це відео ми відзняли на вулиці Текстильній о 10 ранку. Центральна частина міста розчищена найбільше, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський. Ми зараз об'їхали всі двори, всюди всі машини практично запечатані. І от як можна прибрати двір, якщо він завалений повністю машинами? Ми практично з 100% дворів ми прибрали зараз, ну, максимум 15%. Трактор просто з'їхати не може. Все, що зробили, це зробили доріжку для того, щоб могли пройти люди. По «Авакспроф», який обслуговує Східний, Сонячний і Центр, то 11 посипальної техніки і 7 тротуарної техніки. Якщо взяти «Мішлях Рембут», це дружба Куткиці-Пронятин, то 7 посипальної техніки і 4 тротуарної. Було задіяно, якщо взяти з ЖЕКами, біля 500 двірників. На даний час, я би сказав, що тротуари не є достатньо добре прибрані. Ми це знаємо. Є проблема по зупинках громадського транспорту, тобто так звані вали, які ми не встигли поки що прибрати. Тарас Бурак, Василь Панчук, Юрій Багрій. Новини.